Через близькість до державного кордону на Львівщині неабияк цінують отримання безвізу. Тому з нагоди річниці у місті організували низку заходів та велопробіг центральними вулицями міста. Про це далі у випуску. На площі гучно лунає музика, а перед пам'ятником Шевченкові збираються велосипедисти. Саме Євровелозаїздом вони вирішили відзначити третю річницю проголошення безвізового режиму в Україні. Велосипед в нас асоціюється з можливістю вільно пересуватись, і тому, власне, ми обрали велосипед для того, щоб продемонструвати вільність подорожі, вільність, можливість пересування. До дійства долучилися як дорослі, так і діти. Спершу колоною зробили коло проспектом Свободи, а потім рушили по проспекту Чорновола. Відновлюються спортивні заходи, відновлюються тренування спортсменів, і це дуже приємно. Колись у нас було заборонено їздити без віз в Європу, і то в 17-му році, слава Богу, відбулася така акція, нам дозволили українцям заїжджати без віз в Європу, маючи закордонний паспорт. Я підтримую велорух і тому долучився, адже велосипед – це як другий друг, який допомагає і сюди добратися по Львову. Ціле життя з велосипедом, тому і сьогодні з велосипедом. А поки країна карантинить, для львів'ян організували флешмоб. На карті світу вони могли залишати свої світлини з мандрівок. Здобуття безвізу, переконані учасники акції, впевнений крок у краще майбутнє для українців. Паспорт з тризубом став перепусткою у вільну Європу. І ми відчули, що ніякі зайди, які хотіли відгородити нас залізною завісою від Європи, ніколи не здійснюють свої плани. Тому що український паспорт, він став частиною вільного світу. І те місце, яке завжди було в українців, це місце в Європі. Попри всю зневіру і в багатьох людей в українському суспільстві, змогли зробити так, що наші європейські партнери відчули в повній мірі, що українці – це європейці, що наше майбутнє в Європейському Союзі, що наше майбутнє в НАТО. Надання безвізового режиму – це виклик для держави та громадян. Для обох категорій важливо бути спроможним, виконувати поставлені перед собою завдання та рухатися до такого рівня політичного розвитку, який пропонують країни ЄС. Ми дійсно змогли себе усвідомити повноцінними європейцями, яким не потрібно мати якусь візу, яку стояти в довгих чергах, вимолювати, одержувати відмови. Ми зовсім по-інакше сприймаємося. Тут ми маємо паспорт, ми можемо з тим паспортом їхати у всій Європі без ніяких обмежень. Тобто це відчуття гідності своєї особистості. Сьогодні треба згадати в першу чергу тих молодих людей, які відстояли європейський вибір, і тих людей, які зробили можливим те, що ми отримували. Ми повинні бути вдячні. Додамо, що зараз для українців доступний безвізовий в'їзд у більше ніж 120 країн світу.